Дорогая Ромада, я зараз зачитаю вам, тому що я так розумію, мало хто з вас знає, чи мало хто з вас бачив взагалі рішення сільської ради від 24 січня 2020 року номер 1. Рішення було 24 січня 2020 року номер 1 про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад та делегування представника до спільної робочої групи. Отже, рішення сільської ради вирішило дати згоду на добровільне об'єднання територіальних громад сіл Боліславчик, Станіславчик, Довгопристань, Зелена Левада, Довгопристань сільської ради, Підгір'я, Лукашівська, Чаусово 1, Тарасівка, Бандурка, Лозовська, Світа, Шевченко до Синюшино-Брідської сільської ради Первомайського району центром в Синюшиному Броду. Закінчено Соматошенко. Тепер я вам хочу сказати поіменне голосування, тому що в нас є закон України про поіменне голосування. Тому, щоб ви знали, які з ваших депутатів як голосували. Тому що тепер після цього у вас є час спілкування з ними і донести їм свою позицію. Тому що, наскільки я розумію, у вас не було з ними діалога, вони вас не проінформували про те, що вони збираються вас приєднати до Синюшино-Брідської громади. Отже, питання номер один. Присутніх було 8 депутатів з 11. Голосували так. Юрженко ЛМ за. Байдалюк ТВ проти. Гарбуз АВ за. Герасимчук ЛВ відсутня. Курочкін ОМ відсутній. Мельник ЛМ за. Мельник МВ за. Мельник ОМ за. Хітарян НП за. Юрженко ЛВ утримався. Оце прізвище тих депутатів, які голосували саме за таке рішення. Доброго дня. Скільки депутатів? За проголосувало 7 депутатів. Зараз зачитую прізвище, хто був за таке рішення. Юрженко ЛМ, Гарбуз ЛМ, Мельник ЛМ, Мельник МВ, Мельник ВВ, Мельник ОМ і Мхітарян НП. Тепер далі. Тільки що разом з ініціативною групою ми зареєстрували вимогу. Ми тільки що зареєстрували вимогу провести позачергову сесію. В нашій присутності сільський голова він підписав це рішення. Зачитайте рішення. Так, значить розпорядження про скликання позачергової 38-ї сесії сільської ради 7-го скликання. Відповідно до пункту 8.20 частини 3 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, значить, скликати позачергову 38-ю сесію Тарасівської сільської ради 7-го скликання 19 лютого 2020 року о 10-й годині. Внесе на розгляд сесії такі питання. Перше. Про перегляд рішення сесії сільської ради від 24 січня 2020 року за номером 1. Друге. Про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад та делегування представників до спільної робочої групи. Третє. Діловоду Юрженко ЛМ довести до відома депутатів про дату та час проведення сесії. Четверте. Контроль за виконанням даного розпорядження залишає за собою сільський голова Отрощенко Іван Вікторович. Тобто 19 числа о 10 годині в приміщенні сільської ради відбудеться сесія саме з цих двох важливих питань. Перше, про перегляд рішення оцього, про яке ви не знали, про яке з вами ніхто не радиться і про якого ви сьогодні виступаєте проти. І друге питання щодо об'єднання з Лисогірською громадою. Тому важливо, щоб до середи, до 10 ранку, ви якомога більше провели контактів, комунікацій зі своїми депутатами, донесли їм свою точку зору, щоб вони відстоювали ту точку зору, яку відстоюєте ви сьогодні. І таким чином 19-го ми всі разом збираємося тут на сесію сільської ради. Зрозуміло? Так.